Перший етап змагань стартував з плавання на 300 метрів. Роман Левкович у минулому мав залежність алкоголю. Зараз допомагає нарко- і алкозалежним у реабілітаційному центрі. В колишньому я сам залежний, вживав алкоголь приблизно біля 10 років. Потім я звернувся в цю організацію. Сьогодні приймаю участь, показую людям, які знаходяться також на реабілітації, що можна вести тверезий, здоровий спосіб життя. Сам пізнаю тверезе, щасливе життя, всі його яскраві моменти, так як сьогодні ці змагання. Мотивував до участі у змаганнях Романа його керівник Максим Павлов, який прийшов підтримати спортсмена. Нам не важливий результат, головна участь. І показати молоді, що можна, скажімо, бувши залежним, стати повноцінним громадянином. Перше місце у дебютному чемпіонаті здобув Олексій Бориченко. Спортсмен розповідає, переміг завдяки своїй професійній підготовці з плавання. Я займаюся вже досить давно плаванням, так як 300 метрів – це досить невелика дистанція, і я був до неї готовий. В бігу хлопці, якщо в плаванні в мене були певні переваги, то в бігу, в легкій атлетиці хлопці досить сильні і склали досить сильну та велику конкуренцію. Голова Хмельницької обласної федерації з тріатлону Володимир Різак каже, результатом змагань задоволені. Ми тільки буквально недавно відкрили федерацію Хмельницької обласної федерації тріатлону в Хмельницькому, тільки в жовтні місці. Зразу підписали договори з міською, з обласною владою про співпрацю. В принципі, ми задоволені цим результатом, тому що раніше не проводилось нічого. Для перших стартів ми вважаємо, що це нормально. Володимир Різак додає, тріатлон має перспективи розвитку у Хмельницькій області. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.